І знову. Коротше. Добре. Добре. Відчуваєш. Гарний викид. Стаєш. Собі поправляєш так, щоб добре. Тобі було ніде не тиснуло силу. Підірвався на Херсоні. Звільнення Херсону в вересні на протитанковій бомбі. Нас було четверо хлопців в машині. Мої хлопці викинули з машини, мені відірвало ноги, пальці, розрубило ключицю, розірвало сонну артерію. Тут розриви. Коли я приїхав до Львова, я самостійно не міг з ліжка пересісти в крісло. Самостійно. Мені допомагали. Але помаленьку розроблявся, рухався. Кажу, головне наполегливість. Не лягти, скласти руки на дивані чи на ліжку. Боже, який я бідний, нещасний, я не маю сили. Хотіти. Просто треба того хотіти. Я не збираюся все життя сидіти в візку. Я хочу ходити. Все обійшлося без операції, супер, це дуже, дуже гарно. Сьогодні стали ходити вже потроху. В общем, все буде добре. Чорний, що встановлювали, то це і це. А потім далі. Про руку. Є методика, коли ми робимо тестову гільзу, ми її можемо міряти на тілі, це з прозорого матеріалу, пластику, ми там бачимо усі проблемні місця, враховуємо. А потім вже, коли людині комфортно, ми переходимо до такої постійної гільзи, власне, з ортокрилової смоли. Досягнути результату за два тижні.